Виклики та перспективи підготовки молодих фахівців в умовах сучасного ринку праці. Про це говорили учасники стратегічного діалогу «Молодь, бізнес, влада», який відбувся у Волинській ОДА. У діалозі взяв участь заступник голови Волинської ОДА Тарас Шкітер, який наголосив на важливості консолідації зусиль влади, освітньої спільноти та бізнесу задля підготовки кваліфікованих кадрів, які будуть затребуваними на регіональному ринку праці. Крім того, до зустрічі долучилися представники провідних підприємств Волині та закладів освіти. У центрі обговорення перебувала дуальна освіта – форма навчання, що дозволяє поєднувати здобуття теоретичних знань із практичною підготовкою безпосередньо на робочому місці. Важливим підсумком зустрічі стала домовленість щодо напрацювання дорожньої карти розвитку дуальної освіти на Волині. До її формування планується залучити представників молоді, бізнесу, закладів освіти та органів влади. Документ має стати практичним інструментом для розвитку партнерства, визначення спільних пріоритетів та впровадження конкретних кроків, спрямованих на підготовку конкурентоспроможних фахівців відповідно до потреб регіонального ринку праці.